Євразія – найбільший материк на Землі, що складається з Європи та Азії, розташований в основному між Північною та Східною півкулями. Межує з Атлантичним океаном на заході, Тихим на сході, Північно-льодовитим на півночі, а також Африкою, Середземним морем та Індійським океаном на півдні. Історично поділ між Європою та Азією на два різні континенти завжди був соціально-культурним і не мав чіткого фізичного кордону між ними. Таким чином, у деяких частинах світу Євразія визнана найбільшим з 6, 5 чи навіть 4 континентів Землі. У геології Євразія часто розглядається як єдиний жорсткий мегаблок. Однак жорсткість Євразії обговорюється і основана на палеомагнітних даних. Материк займає близько 36,2 загальної площі суходолу Землі. Суходіл населяє понад 5 мільярдів людей, що становить приблизно 70% населення Землі. Люди вперше поселилися в Євразії 60 000–125 000 років тому. Серед основних островів, які часто включають до широковживаного визначення Євразії, незважаючи на те, що вони відокремлені від суцільної суші, Велика Британія, Ісландія, Ірландія та Шрі-Ланка, а також Японія, Філіппіни та більшу частину Індонезії. З точки зору фізичної географії, Євразія – суцільний материк. Поняття Європи та Азії як окремих континентів сягають античності, і їхні кордони є геологічно довільними. У стародавні часи Чорне і Мармурове моря разом з пов'язаними ними протоками розглядалися як розділення материків. Однак сьогодні таким поділом частіше вважаються Уральські та Кавказькі гори. Євразія з'єднана з Африкою Суецьким каналом і іноді об'єднується з Африканським материком, аби зобразити найбільшу суміжну сушу Землі під назвою Афроєвразія. Наукові дослідження Азії починаються у 18 столітті видатними географами Петром Семеновим Тяншанським, Миколою Пржевальським, Фердинандом Врангелем, Володимиром Обручевим та іншими були вивчені природні умови, складені карти доти незвіданих куточків Євразії. Завдяки величезній суші та різниці широт Євразія має усі типи клімату, включно з найсуворішими типами гарячих і холодних температур, високих та низьких опадів та різними типами екосистем. На території Євразії утворюються всі типи кліматів, що зустрічаються на інших материках. На Шпіцбергені і деяких островах Північного льодовитого океану панує арктичний клімат. У помірному поясі весь клімат переважають помірні повітряні маси. На заході помірного пояса Євразії утворюється морський клімат. Узимку температури коливаються від 0 до плюс 6 градусів Цельсія. Середні літні температури плюс 10 градусів, плюс 18 градусів Цельсія. Опадів випадає до 1000 мл на рік. У центральній частині помірного поясу узимку відбувається сильне охолодження земної поверхні, а влітку, навпаки, сильне прогрівання. Тому тут утворюється континентальне повітря. Клімат Середземномор'я формується під впливом двох різних типів повітряних мас, що змінюються за сезонами. Узимку західні вітри, що дмуть з Атлантичного океану, приносять вологе океанське повітря помірних широт. Унаслідок цього зима тут тепла, дощова і вітряна. Середні температури зими змінюються від плюс 8 градусів до плюс 10 градусів Цельсія. У літній період у Середземномор'ї панує сухе тропічне повітря, тому літо тут спекотне і сухе.